Окей. Дякую. Дякую. Доброго вечора, пані та панове. Дуже приємно бути з вами тут на відкритті Академії ДТЕК. Максиме, дуже приємно було почути про ваші особисті амбіції і пристрасті, про ті переходи від традиційної енергетики до майбутньої енергії думки. Отже, як ми можемо використати дизайн та технології, щоб сформувати цей новий світ? Бо все це об'єднує сьогоднішнє нашу днину. Можливо, ми живемо у тому світі, коли ці ідеї більш важливі, ніж коли-небудь раніше. Сьогодні ми починаємо певним чином цей шлях місією чистого повітря, води та енергетики. Я хочу показати вам кілька проєктів, прикладів, як я вважаю, це майбутнє буде виглядати. Можливо, ви пам'ятаєте ось ці невеличкі зірочки, що вам вішали на стелю, коли ви були ще маленькими. Пам'ятаєте? Вони заряджалися протягом дня і при цьому блищать уночі. Я, напевно, надто довго на них дивився, це багато що пояснює, але це просто чари. Це світло і енергетика. Тож, ми 5 років тому зробили цей матеріал більш витривалим, більш сталим. Поки ми працювали, ми згадували саме про Ван Гога, дуже відомий фонд Ван Гога. Вони хотіли відсвяткувати 120-ту річницю. Вони звернулись до мене і попросили, можете щось таке зробити, щоб ми відчували цю картину більш живою. Мені сподобалося це питання, як ми можемо навчитися в історії, але водночас зробити певне твердження про майбутнє. Тож ми почали об'єднувати матеріали, дослідження і прекрасну відому картинку «Зіркова ніч». Після 8 місяців будь-яких налаштувань наших особистих досліджень і запитань, які ми отримали, ми ось що зробили. Ось така велосипедна доріжка в районі, де мешкав Ван Гог і працював в 1883-му. Ця доріжка заряджається протягом дня, а 6-8 годин вночі світиться. Це місце для експериментів, для навчання прагматизму і поетики. І щовечора безкоштовно можете туди їздити. Тож доріжка Ван Гога Розенгарде, де зустрічаються історія та майбутнє. Дякую. Насправді це було круто, бо коли ми запустили цей проєкт, десь на кілометр, зовсім не надалеко, не надовго, але вона стала дуже відомою, люди бачили її, вони просто таки хотіли писати про це. І чому? Тому що досить цікаво, коли ми говоримо про мобільність, а також інновації, зазвичай люди говорять про... Народ, я тут риторичні запитання не задавав. Про що ми зазвичай говоримо? Мобільність та інновації. Ми говоримо про машини, звісно, автомобілі, які можуть бути сексуальними, гламурними, і мільярди грошей в це вкладаються, що ми вважаємо абсолютно нормальним, але певним чином дороги, шосе, велосипедні доріжки мають бути дешевими, безкоштовними, всім на це байдуже. Мені здається, це дивним, бо це і є наш ландшафт. Ми бачимо, як ми їдемо. І відповідно треба створити щось нове, нову нішу, яка може бути таким собі інтерфейсом, збирати інформацію, показувати історію, енергетику. Це був потужний посил. І ці проекти, такі проекти мали бути у співпраці. Це був такий собі Максим інфраструктурного світу, так? Я можу так сказати. Це голландська компанія з 7000 службовців. І, як ви знаєте, інфраструктурний світ є дуже консервативним. Але цей дядько зрозумів, що він має інвестувати в нові ідеї, щоб вижити. Тож, мій світ
міліметрів, дизайну, мистецтва, їхній світ конструкції, конкретних і бетонних кілометрів. Я не вмію будувати шосе, я не хочу навіть про це нічого знати. Я працюю з експертом, а їм потрібні нові ідеї, нове бачення. Тож, оця співпраця є ключовою для подібного проєкту. І ми, власне, вхопили за цю ідею, створили за схожим принципом шосе, що заряджаються протягом дня і світяться вночі. І просто зараз цей проєкт розширяється, масштабується до величезного. Прекрасний спосіб підходу. Подумайте про дизайн та технології, щоб зробити наш ландшафт більш гарним, безпечним. Або тут. Пекін, Китай. Мені дуже подобається. Я стільки дізнався, коли там мешкав і працював. Але певним чином бажання досягти прогресу, досягти економічного благоустрою і багатства створив побічні ефекти, які ми ніколи не могли собі уявити. Смог, забруднення – це один з цих ефектів. 4 роки тому я виглянув в вікно і побачив ось таку картину. Бачите, машини, гарний день, пташки, ну життя, воно таке у насиченому місті, урбаністичному, але за 4 дні отакоє. Я рідко бачив людей з іншого боку вулиці. Місто настільки забруднене, що треба почати знову курити, щоб вести здоровіший спосіб життя. 17 сигарок на день ви вдихаєте, якщо живете в такому місті, навіть не насолоджуєтесь нікотином. Не гарна домовленість. Чому ж ми дозволяємо нашим містам стати машинами, що нас вбивають, нам шкодять? І це не лише в Китаї, в Індії те саме, в Парижі, в Лондоні, в моєму місті. Нам треба було віднайти нову гармонію, тому ось ці інвестиції в зелену енергію, енергетику настільки важливі. Але я не дітек. У мене немає 71 тисячі працівників, я не можу 20 мільйонів євро вкласти в енергетику. Я дизайнер, тож, виглядаючи у вікно, я став. Мене надихнув смог Пекіну. Так буває. Я пам'ятав, що в дитинстві ми пояснювали, як діють ось такі от кульки. Коли ви полірували ці кульки, вони ставали так, наелектризованими. Саме так, статика, так, ваше волосся стає дибки, безкоштовна енергетика, так, все гарно, наука, природа, дарунок планети Земля. Тож я подумав, за 2 дні, чи можемо ми використати цей принцип, таку технологію, щоб розбудувати найбільший такий пилосмок, що втягуватиме забруднене повітря, очищає його і випускає. Давайте зробимо чисті повітряні башти. Ось так це все розпочиналося. Ми об'єднали розумних людей, замовили піцу і сказали, ніхто не піде, доки ми не створимо прототип. Це гарна, до речі, формула для Академії ДТЕК, запам'ятайте. Ви об'єднуєте різних людей, даєте їм завдання, місію і вони працюють. За рік ми збудували першу таку вежу. Вона втягує, всотує величезну кількість брудного повітря, 30 тисяч кубічних метрів з розміром з автомобільне футбольне поле і, відповідно, випускає чисте повітря. Що у нас є парки на 20-70% чистіші за решту світу. Китай розпочинали одразу дзвонити нам і запитувати, скільки це коштує. І ми почали виробляти цілу серію цих невеличких зелених парків із баштами. Але давайте реалістично підходити. Звісно, одна башта не вирішить всю проблему міста. Багато нам треба і вкладати довгострокових інвестицій. Але я певен, що створюючи таке місце, де люди зможуть відчути цю різницю, поділитися цією різницею, показати цю різницю, саме так ви співпрацюєте для того, щоб звільнити місто від смогу. Місцеві почали називати це храмом чистого повітря, насолоджуватися ним. Для мене краса у тому, коли ми говоримо про красу, це не лише іще одна нудна сумочка Louis Vuitton чи Ferrari. Ну вже вибачте, зовсім ні. Це вже зовсім не справжня краса. Нова краса – це ж чисте повітря, чиста вода, чиста енергетика. Я наголошую на цих проєктах і вважаю, що ці цінності мають бути першими. Бачите, у Польщі почали переймати цей досвід, у Мексиці, в Колумбії. І багато чого приємного відбулося. Невеличкі подарунки. Бачите ось ці песики? Бачите їх? Вони дійсно щасливіші, правда ж? В день відкриття приїхав я, і проєктний менеджер Нік мене взяв в аеропорту, підхопив і сказав, буде велике відкриття. Та вже все працює, ми вже все виміряли, у нас є наукові показники, все працює. Я туди прийшов і побачив десятки ось таких от песиків, що саме тусувалися навколо цієї башти. І я подумав, що ці песики там роблять? Якесь дивне кіно Девіда Лінча, правда? Якась секретна зустріч песиків. Що ці песики тут роблять? Мені казали, не знаю. Слухайте, в нас 4 години до відкриття.
відкриття. Давайте дізнаємось, звідки взялися пси. Ось що ми дізнали. Було дуже дізналися. Було смішно, бо насправді у псів, у собак досить гарний нюх. І вони відчувають все значно краще. Вони страждали від смогу значно більше, ніж ми, люди. Тож вони відчули чисте повітря ще здалеку. І одразу покинули власників. І одразу почали гуляти навколо башти, щоб отримати насолоду від чистого повітря. І бачите, якими щасливими вони виглядають. Бачите, хвостики догори. Оцей намагається бути щасливим, але з хвостиком в нього не склалося. Отже, якщо тварини відчувають, що їм пасує, чому люди не можуть цього відчувати? Тож ця присутність, цей дар, цьому треба навчатися, треба показувати це і ділитися цим. Також ми продовжували просувати цей порядок дня, тому що цікаво, як фінансувати це, як розростатися, не просто чекати на дозвіл, а починати вже робити. Ось це пекінський смог, це те, що ми, чим ми дихали міським містом, це наші легені погано виглядають, правда ж? У нас були просто цебра, багато цебер такого зранку. І я дивився на все це і подумав, може з цього треба щось зробити, можливо у світі майбутнього нас не буде. І відходи для одного будуть їжею для іншого. Подумайте, природа так і робить, циркулює. Тож ми подивилися в мікроскопі, 45% це був вуглеводень. І що вийде? Дійсно, якщо взяти і їх натиснути на все це, то вийде, звісно, в нас діаманти. Тож ми почали виробляти невеличкі безсмогові обручки. Тож коли ви даруєте таку обручку, ви даруєте 1000 кубічних метрів чистого повітря. І ми на Кікстартері розмістили цю кампанію, почали збирати кошти, люди почали попередньо замовляти такі обручки. Але що ще цікаво, навіть платити за них попередньо. Тож ми заробили на цій ювелірці, і ми відповідно змогли збудувати ще більше очисних споруд. Тож це і є економіка, що надає нам можливості розвиватись. Це прекрасний спосіб продемонструвати, що ви можете зробити з відходами. Бачите, одна обручка в мене тут є. Ось так вона виглядає. Хто хоче? Хто хоче одружитися? О, бачу, бачу. Ну, можете показати людям навколо. Це Україна, не робіть цього. Але ж вона погодилася, тому я не проти. Я тепер вже потрапив халепу. Ну, отже, що насправді цікаво, крім грошей, бо гроші є усюди, що було ще гарно, це спільнота. Коли ми говорили про це у панельній дискусії, бачите, це справжні фотографії, Нью-Йорк Таймс підтверджує, справжні пари насправді освічувалися. Бачите, наприклад, він такою самою обручкою, без смугу, освічився перед жінкою. Це пара з Індії, що мешкають в США, і вони надіслали нам цю фотографію. Ми подумали, ого, оце так круто. Ми їм зателефонували, вона дійсно погодилася. До речі, вони досі ще у шлюбі. Ну, я іноді перевіряю, бо відчуваю певну відповідальність за цей шлюб. Ну, насправді, ні, звичайно. Отже, це важливо. Це таке собі обручка, яку ви не хотіли би загубити. Або принц Чарльз з Лондона. Ось такі у нас є запонки. Отже, якщо ми хочемо побачити новий світ, і сповнений цими викликами, давайте не будемо наївними, багато проблем, забруднення повітря, як дістатися нового світу, якщо нам потрібна наука, технології, нові люди, нам треба, щоб все це працювало, але також нам потрібна і уява, кохання, нам потрібно, щоб цим можна було ділитися, робити це особистим, бо лише з технологіями ми станемо лінивими, якщо це просто символ, не буде впливу, треба об'єднати ці два світи і створити справжню історію «Новий світ». Ось як мені подобається працювати тут, в Академії Дітек. Це моя академія в Роттердамі. Це така собі завод мрій. І ось команда дизайнерів, інженерів, архітекторів, проєктних менеджерів. І я хотів би наголосити, наскільки важливо створити таке місце, де ви можете експериментувати, навчатися, створювати прототипи, зазнавати невдачі. Повірте, ви будете зазнавати невдачі, ви ніколи нічому не навчитеся без невдач. І так, це неприємно, але це необхідна складова. Ну і ми любимо науку, бо я сам син викладачки математики, тож я знаю, що наука є обов'язковою для прогресу. Але що нас дійсно підштовхнуло, це, наприклад, Світовий економічний форум, які є глобальними лідерами, одним з таких саме центрів роздумів, думок. Вони провели дослідження, які є основні 10 навиків, які нам з вами потрібні, щоб досягти успіху. Я наведу вам коротенько. Це дуже круто, подивіться. Це не про гроші.
Не про мікрочіпи, не про C++, не про блокчейн. Подивіться, третій показник – креативність, творчість. Другий – це критичне мислення. Перше – це вирішення проблем, складних проблем, комплексний підхід. Всі роботи, всі комп'ютери, насправді їм це не вдається. І це, пані та панове, сповнює мене надії, що так, технології переймуть колись, наприклад, збирати роботу збирача сміття чи таксиста. Все це зміниться чи вже змінилося. Але це означатиме, що наші людські навики, бажання навчатися, воно залишиться. Чого ми тут з вами? Ми ж могли б сидіти вдома і дивитися Netflix, але ж ми хочемо вчитися, ми сповнені цікавості. Так ось, це і є людські навики, чому не можуть навчитися комп'ютери. Тож я певен, що якщо ми робитимемо це правильно, ми будемо жити у світі, де креативність, творчість і критичне мислення – це дійсно справжній капітал. Бо машини не зможуть так гарно з цим впоратися. І є багато досліджень стосовно цього, можете поглянути в інтернеті. Це і є світ, в якому я хотів би жити. Це, я думаю, і на цьому і буде концентруватись майбутнє. Повертаючись до моєї рідної країни, бо я вдруге у Києві, і дуже круто дізнаватися про цю країну, про це місто, а ось моє рідне місто. Це в Голландії, в Нідерландах. Ми живемо нижче рівня моря. Ось тут от море, а ось тут Амстердам і Роттердам. Тож ми мешкаємо нижче води. Ми боремося з водою, живемо з водою більше тисячі років. Мої китайські друзі, друзі з-за кордону, слідують цьому принципу. Кажуть, що цей принцип просто божевільний. Друзі-китайці кажуть, нащо ви живете нижче рівня моря? Пересувайтесь до Німеччини, там вище, тікайте звідти. Я кажу, ні-ні-ні, нас так не буде. Ми лишаємося. І ми використовуємо дизайн та технології, щоб створити нашу домівку, наше місце знаходження, наш габітат. І саме через такі відомі дамби ж збудовані в 32-му вручну ми знайшли власну домівку, спосіб мешкання. Але іноді навіть голландці забувають про це. І саме тому ми ось що створили. Ватерліхт. Для того, щоб показати, як піднімається рівень моря. Бо він піднімається. Подобається нам це чи ні. І ми зробили таку собі лінзи та комбінацію з них, щоб показати, який буде рівень води, якщо ми не будемо створювати рви, дамби і плотини, якщо ми все будемо сприймати як належне. І ми почали насичувати цей публічний простір по всьому світу. Ватерліхт. Водне світло. Це моторошно, але й просторо. Таке враження, що ми під водою. А мені здається, гарно. Просто хвилі над нами. І це неймовірно гарно. Я знаю, що ми живемо нижче рівня моря. Мені було би дуже некомфортно. Таке враження, що повінь раптом навколо. Тисяч людей за вечір прийшли подивитися на цей перформанс. Дякую. І було дуже круто, бо багато хто перелякався, бачите, нічого собі, це моторошно. Але переважна більшість з них були натхненні, вони хотіли зробити міста на воді чи генерувати енергетику із того, що змінюються приливи та відливи. Тож це не лише важливо зробити це все в цифровому вигляді, але створити фізичне переживання, до якого ви можете прийти, не просто перелякатися, але сповнитися цікавості. Є справжня сила у створенні такого колективного досвіду. Тож, повертаючись до відомих цих рвів чи дамб, бачите, як вони вражені? Бачите, ми їх ледве не репрограмували, їхні мізки. Тож, повертаючись до цієї дамби, через те, що рівень моря піднімається і треба було відбудовувати, наш міністр інфраструктури до мене звернувся і сказав, все гарно, функціонує, але це також наша культура, це наша ідентичність, це наша Ейфельська вежа, наша Китайська стіна. Це наше, що в Україні такого є? Який у вас національний символ? Вареники? Відмінно! Та я жартую. Гаразд, повернемося ще до цього. Отже,
Це наша ідентичність. Чи можете ви щось зробити, щоб відзначити цю цінність? І над цим було дуже приємно попрацювати. Ми почали розглядати, що вже існувало, тому що ми хотіли попрацювати зі світлом, енергією і поезією. І ми збагнули, що всі технології, наприклад, рідкокристаличні кабелі, вони всі ламаються через сіль та вітер. І це все природні причини. І ми подивилися, що вже існує 60 брам, які випускають воду. Якщо вони перестануть працювати, ви загинете, ви потонете. Ми почали їх відбудовувати. Гарно виглядають, правда, як пам'ятники, як храми. І водночас ми почали думати, чекайте, но. Але, звісно, вже є світло ж на цьому шосе. Це світло чого? Сонця, дуже добре, саме так. А чого ще? Води, так. А ще що? Дуже гарна відповідь, до речі. Машин, дуже добре, автомобілів. Цікаво, правда? Тож, натхненні саме крильцями метелика, що відображають світло, ми почали це створювати. Бачите, щойно ви шукаєте сенс життя, треба подивитись на крильця метелика. Це ж не пігмент. Це чорнила у вашому, наприклад, одязі. Воно може висвітлитися через вплив природи. На мікроскопічному ж рівні метелик світиться через те, що він відображає світло. Надзвичайно розумне вирішення. Тож ми притягнули нашого міністра інфраструктури, до речі, це жінка, ось вона, і ми відбудували прототип автомобіля. Бачите, вона нібито має фари на окулярах. І за кілька років, бачите, як це виглядало вдень, а так ввечері. І це, власне, постійний наш монумент. Можете щовечора туди відправитись, я сподіваюся, що у вас буде електрокар, і побачите це майбутнє, чи, можливо, справжнє, брама світла. Знаєте, от навіщо нам всі ці ліхтарі на вулицях, якщо там нікого немає протягом ночі? Це ж не дуже розумно. Чи можна використати, що там вже є, і підняти це на новий рівень? От що ще цікаво із цим? Досить просте рішення, але ефективне технологічне рішення, що світло є там, де є машини. Якщо там нікого немає, світла немає. Немає цього забруднення світлом, що є дуже важливим, тому що це також і природня територія. Там багато відбувається міграції птахів. І саме так я хотів би бачити майбутнє. Практичним, поетичним і футуристичним водночас. Останній проект, бо ми просувалися далі. Це наше нещодавне здобуток, де чиста вода, чисте повітря і чиста енергетика. На що ми дивимось? Космос, ну добре. На що ми дивимось? Атом? Ну, гарна відповідь, але неправильна. На що ми дивимось, народ? Я не скажу. Вода? Ні. Руки? Зірка? Ні. Сонячна система? Ні. О, мені це подобається, це надовго. Вибачте? Нові галактики? Дуже гарна відповідь, але теж неправильна. Бактерія? Ні, ні. На що ми дивимося? Що це в центрі? Забруднення. Дуже добре. Це і є космічне сміття. Це у нас Земля, а навколо це ті самі відходи, що циркулюють навколо нас. Більше 8 мільярдів космічного сміття циркулює навколо нас. Ми постійно знищуємо нашу Землю. Бачите, запустили супутник Аполлон, і ось так оці супутники почали стикатися і створювати цей прошарок сміття навколо Землі. Дивно ще й те, що ніхто насправді не знає, як виправити цю ситуацію. НАСА мають певні ідеї, але жодних рішень.
То чому ж ви маєте через це переживати? Чому про це варто думати? Так, це не гарно, але ж це далеко від нас. Тисячі і сотні тисяч кілометрів від нас. Невеличкі часточки ось такі, дуже маленькі. Вони за страшною швидкості рухаються, 27 тисяч кілометрів на годину. Тож якщо воно кудись потрапляє, це як бомба. Якщо воно потрапляє вже в існуючий супутник, супутник вибухає, ще більше шмаття і так далі. Це впливає на наші зв'язок, GPS, комунікації, майбутні 5G. Не буде Фейсбука, не буде вебсайту D-Tech, не буде Фейсбуку, от біда. Що робити? І ми почали казати, ми запустимо... Ми не будемо розумніші за нас, бо вони ж суперрозумні, але ж ми дизайнери. Ми можемо зробити певні зв'язки. Тож ми створюємо певну програму, щоб очистити сміття. Ми працюємо з ЕСА, це Європейська космічна агенція, НАСА з Європи. І найбільш імовірним проєктом є сітка. Хай-текова сітка, але проста сітка. Ніхто ж не любить прибирати ще з дитинства, прибрати у власній кімнаті, та краще дивитися телевізор з попкорном за руками. Тож ми їм сказали, якщо ви зможете отримати фінансування, щоб це все позбирати, ви певним чином, в той момент, коли це потрапляє воно на землю, що відбувається, воно згоряє, правда ж? Саме так. Тож, сміття – це світло. Оце цікавий підхід. Тож, чи можемо ми створити такі собі феєрверки, штучні літаючі зірки чи комети, як заміну забрудненням із феєрверками? І виявляється, можемо. Ось над чим ми зараз працюємо. Замість того, щоб мати 17 мільйонів євро, що витрачається в Нідерландах на феєрверки, і мільярд у Дубаї витрачається на феєрверки. Замість старого підходу до феєрверків ми робимо щось нове. Очищаємо космос і водночас маємо нове видовище, якому можемо дивуватись. Пані та панове, сподіваюся, я надам вам певне розуміння того, як може виглядати наше майбутнє, важливість технологій, але завжди воно має бути поєднане з уявою. І знову ж таки, було дуже приємно бути тут і відчувати ту пристрасть і еволюцію. Я відчуваю, що ми зараз в перехідному періоді. Буде нелегко. Не завжди буде весело. Переважно більшість часу буде весело, але не завжди. Але у нас немає шляху назад. Якщо ми не інвестуватимемо в нові ідеї, ми потонемо. Тому я дуже чекаю на роботу з усіма вами, щоб побачити, як ми можемо підсилити таке мислення і перетворити його на зараз, на теперішнє, і почати це робити. Гаразд, дякую за увагу. Дякую вам. Дуже дякую. Ви нас надихнули. Перш за все,